Вітаю телеглядачів живого телебачення. Мене звати Юрій Скіра, і це програма «Історії з історії Української греко-католицької церкви». Сьогоднішня наша програма буде про переховування євреїв під час Голокосту монахами студійського ставу у Свято-Успенській Унівській лаврі. У 1942 році унівським студитам митрополит Андрей Шептицький доручає завдання з переховування єврейських дітей у їхньому сиротинці при лаврі. Останній відразу входить до системи подібних закладів, якими користується координаційна група у Львові задля втілення проєкту глави греко-католицької церкви. Сиротинець стає як транзитним, так і стаціонарним довготривалим місцем укриття єврейських дітей. Як і у випадку монастиря Святого Священномученика Йосафата у Львові, в Униві з монахами була проведена розмова щодо цієї ризикованої справи. Всі члени цієї монашої спільноти погодилися з цим задумом. Серед них, задля більшого збереження таємниці, була відібрана група людей, яка була посвячена у всі нюанси цієї справи. В кінці серпня 1942 року цей проєкт почався втілюватися у життя. Тоді до Унева особисто воєм митрополита Андрея Іваном Гірним були перевезені перші діти з Львівського гетто. Діти, які прибували до Унева, потрапляли у світ, абсолютно протилежний до того, в якому вони росли і виховувалися. Дехто не витримував випробувань. Так, наприклад, у цей період до Унева направили двох племінників перемишлянського адвоката доктора Леона Ротфельда, який перед війною мав тісні робочі контакти з лавою. Діти прожили в сиротинці лише тиждень. Вони походили із заможної родини і, не витримавши суворого способу життя у притулку, попросилися назад до батьків. Поступово Унів перестає бути транзитним пунктом у системі місць переховування єврейських дітей студентами. Натомість він стає стаціонарним пунктом переховування дітей. Зокрема, трьох єврейських хлопців, якими опікувався у 1942-44 роках префект сиротинця і родиякон Даниїл Тимчин. Мова йде про Дорка Боровецького, тобто Одеда Амаранта, Данила Червінського, тобто Адама Даніеля Ротфельда, Левка Хамінського, тобто Леона Хамайдеса. І родиякон Даниїл Тимчина був надзвичайно обережним, строгим і передбачливим у цій справі, що могла коштувати життя йому, його співбратам та довіреним дітям. Перш за все, він поінформував єврейських хлопців, як себе вести в товаристві інших дітей. Очевидно, він склав цілу систему заходів конспірації і детально її обдумав. І родиякон, наприклад, заборонив дітям говорити про своє минуле. Другий блок стосувався питань побуту. Їм було заборонено ходити в туалет, коли там були інші люди. Митися вони також мали ходити парами. Оскільки їхнє число було непарним, один із хлопців мав митися разом в приміщенні з монахом. Для дотримання дисципліни іродіакон розробив жорстку систему покарань, яка стосувалася всіх без винятку вихованців-сиротинців. Як наслідок, за наступні 2 роки німецька влада не виявила 3 хлопців, незважаючи на часті обшуки та доноси, які надходили із зовнішнього до монастиря Світу. Після завершення окупації Леона Хамайдеса та Одеда Амаранта було перевезено до Львова, де першого всиновила жінка-єврейка, а другий повернувся до своїх батьків. Адама Даніеля Ротфельда не всиновив ніхто і не забрав. Тому він перебував в унівському сиротинці аж до його ліквідації. Пізніше був перевезений до Польщі. У 2005 році він став міністром закордонних справ цієї країни. На цьому в мене все. Підписуйтеся на наші соцмережі живого телебачення. До зустрічі в історіях з історії Української греко-католицької церкви.